Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас у ефірі живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету. І моїм скромним завданням є допомагати вам розуміти краще складні місця Святого Письма. Нещодавно в коментарі під одним з наших ефірів котрий з наших глядачів поставив питання, яке десь змушує нас вийти аж на початок другої книги царів. Питання стосувалося того, як пророк Єлисей прокляв 42 малих хлопчиків, і їх роздерла ведмедиця, і як це пов'язується з його служінням Богові, і як Бог взагалі може реагувати на такий, скажімо, запит пророка і так жорстоко поводиться з дітьми. Отже, про що йдеться? В другій книзі царів, в другій главі, після того, як Ілля вознісся на небо, після свого майже десятилітнього служіння в Ізраїлі, його служіння перебирає його учень Єлисей. І очевидно, що він служить багато наступних років Ізраїлеві, але вже, власне, на початку свого служіння він, по суті, є причетним до такої великої драми, про яку я вже згадав. Автор другої книги царів, другої главі з 23 по 24 вірш каже: «Звідти пішов він у Бетел», мається на увазі пророк Єлисей. Як же він йшов дорогою, повибігали малі хлопчики з міста і стали сміятись із нього, приговорюючи: «Ходи, лисий, ходи, лисий!» Обернувся він, поглянув на них та й прокляв їх ім'ям Господнім. Тоді дві ведмедиці вийшли з лісу і роздерли 42 дітей. Очевидно, багато хто читає цей текст у світлі сучасного розуміння гідності дитини і взагалі цінності людського життя, і сприймає це щось як на кшталт от дратівливий пророк, якому бракувало не лише волосся, але й почуття гумору, перетворив кипкування невинних малюків на тяжкий кримінальний злочин, вдавшись до такої страшної акції. І на гостичному такому варіанті інколи це звучить як я можу вірити в Бога, який надсилає ведмедів, щоб вони роздирали малих дітей за невинне кипкування над якимось там дідусем. Вигляд, якого, очевидно, був незвичайний, міг спровокувати, очевидно, дітей на таку природню реакцію. З першого погляду виглядає, що пророк випадково десь зустрівся з тими невинними дітьми, які безтурботно гралися на околицях міста Бетела. І побачивши цього дивного чоловіка, вони почали так до нього, знаєте, загравати. «Ходи, лисий, ходи, лисий». Замість прийняти цю ситуацію з гумором, пророк розлютився і обернувся властиво прокльоном до них, виблискуючи розлюченими очима і так далі. Так багато собі уявляє цю ситуацію. Але така реконструкція подій є вкрай хибна. Проблема починається з того, що наш український переклад не передає всі нюанси і колорит властиво цієї події. Передусім, фраза «малі хлопчики» найправдоподібніше у нас є так перекладена, ну, скажу так, дуже загально, без такої прецизійності. І що тут можна зрозуміти? Коротко, «малі діти» чи «малі хлопчики» є невдалим перекладом. Давньоєврейський вираз «неурім кетанім» найкраще перекласти як «парубки» або «юнаки». З численних фрагментів Старого Завіту, де точно позначено вік, ми знаємо, що вік цих хлопців міг бути від 12 і навіть до 30 років. Одним з цих слів, наприклад, описано Ісака в момент принесення його в жертву. В той час йому було щось 20 з чимось років. Це ж слово описує Йосифа в 37 главі книги «Буття» у другому вірші, коли йому було 17 років.
І, очевидно, ще цікавіше є, цікавішим є текст у першій книзі царів, 20 главі, 14-15 вірш, де цим словом описано вояків Ізраїля. Хтось може сказати, це правда. Але друге слово «кетанім», яке в деяких версіях перекладається як «малі», змінює цей контекст. На це можна також відповісти, що тут це слово можна перекласти не як «малі», але як «молоді». Бо ці слова є досить гнучкі. Наприклад, в першій книзі Самуїла, в 16 главі з 11 по 12 вірш, Самуїл питає Есея, чи це всі твої хлопці? І тут є вже то неурім. На що Есей відповідає? Є ще найменший. Тут же це слово катан. Але Давид, очевидно, був достатньо дорослий, щоб пасти овець, а невдовзі після того битися з велетним Голіатом і перебрати на себе обов'язки царя в Ізраїлі. Очевидно, що йому вже було понад 20 років. Отже, йдеться не про малих дітей у віці дошкільних учнів, чи, як ми думаємо собі нараз, зразу асоціативно, що це є учні якоїсь початкової школи. Це були молоді юнаки, такі від підліткового до такого вже зрілого віку, 30 років. Далі є питання інше. Чи справді пророк Єлисей був таким нетерплячим і таким занудним без жодного почуття гумору? Цей закид також трохи спотворює ситуацію, адже ми мусимо розуміти, що пророк Єлисей не був старим на початку свого служіння. Йому не могло бути більше, ніж 25 років. Після чому? Тому що після цього інциденту він прожив ще щонайменше 60 років. Адже виглядає так, що все це сталося, як ми читаємо у другій главі книги царів після розповіді про вознесення Іллі на небо, що це все сталося, власне, в той час, коли Ілля відійшов. І ми знаємо, що це був приблизно 860 рік до народження Христа, коли Ілля вознісся, а Єлисей помер близько 795 року до народження Христа. І якщо пророче служіння Єлисея, як я вже згадував, тривало приблизно 10 років, то служіння Єлисея продовжувалося щонайменше 55 років і охопило час правління Йорама, Єгу, Йоахаза та Йоаса. Очевидно, тут також виникає питання, якщо ми вже бачимо, що і діти не цілком малі, і Єлисей не був якийсь старим, знаєте, чоловіком. Чи справді Єлисей втратив контроль над собою? Що такого, властиво, хтось каже, погано, що його там називали лисим? Хоча це навряд чи могло бути правдою, якщо йому було близько 25, ну нехай навіть 30 років. Почнімо з того, що слово «лисий» у Старому Завіті є часто виразом зневаги. Наприклад, в книзі Ісаї, в 3 главі, перепрошую, в 17 і в 24 вірші є такі слова. Господь покриє пархами тім'я дочок сіонських і відкриє наготу їхню. І буде замість пахощів гнилизна, замість пояса мотузка, замість завитого волосся пліш, замість широкого плаща мішок, тавро замість краси. Отже, природна лисина на стародавньому Близькому Сході була дуже нечастим явищем. Вона зустрічалася так рідко, що інколи лисих людей, головно молодого віку, могли підозрювати навіть у якійсь проказі. Очевидно, був Єлисей передчасно лисим чи ні, неясно. Це може бути наша спекуляція тільки. Але очевидно, що його могли також просто таким чином якось обзивати і так далі, виставляючи його на зневагу. Оскільки мало ймовірно, що Єлисей міг бути передчасно лисим, ця образа була спрямована не так проти самого пророка, як проти Бога, якому він служив. Це ясно зі слів «ходи, ходи», як каже наш текст, але деякі західні переклади говорять «go up», тобто «піднімайся, піднімайся». І це не було топографічне посилання на спрямованість дороги з Бетела вгору, якби хтось вказував. Насправді ці юнаки натякали на вознесення Іллі на небо,
І вони не вірили чи не визнавали Боже справ, які творилися поряд з ними. І, очевидно, перекладаючи сучасною мовою, вони, наприклад, могли б кіпкувати. Ну, та, тут говорять, що якийсь уже твій там учитель вознісся. Ну, тепер ти злітай, давай злітай, піднімайся і так далі. Забирайся слідом за ним, або йди геть звідси і так далі. Нам набридли ви обидва. І чому? Тому що Ілля картав Ізраїль за відступництво, за поклоніння ідолам, за повернення до язичництва. Єлисей так само це служіння, будучи бути сумлінням для Ізраїля, продовжує. Очевидно, що вдома про Іллю, і про Єлисея, батьки тих дітей, очевидно, могли говорити не найкращі речі. І, очевидно, навіть новина про вознесіння Іллі в тих, хто його ненавидів, могла викликати якусь усмішку, критику і так далі. Очевидно, Єлисей тут не сварився, проклинаючи цих юнаків, які атакували Божого пророка, а просто процитував їм добре відомий мешканцям Бетела, зокрема, закон Божий. В книзі Левіт, 26 главі, з 21 по 22 вірш є слова, які сказав Мойсей. «А коли ж ви все-таки будете противитися мені і не схочете слухати мене, я пущу на вас дикого звіря, що вигубить дітей ваших». Очевидно, так Господь говорив через Мойсея. Єлисей не кривдив цих молодиків і не сварив їх. Він просто залишив справу для Божого суду. Він висловив їм осуд, попросив Бога здійснити те, що він обіцяв робити, коли хтось чинить замах на його ім'я, його справу, його слово, його маєстат. Певна річ, що, очевидно, ці молодики могли повторювати тільки те, що могли чути в себе в домах, і, скажімо так, відтворювали загальну атмосферу зневаги до Божих пророків, які заважали їм жити, що так скажу, таким напівтваринним життям, практикуючи різні звиродніли такі культи, які були присутні у язичників. Зокрема, ці ханаанські культи, вони настільки були жорстокі і страшні, що книга Левіт говорить, що земля виблювала своїх мешканців і так далі. Очевидно, що ця поведінка медведиць була брутальною, але вона не була такою страшною, як пізніша навала асирійців, яка стала результатом того, що в 722 році через те, що Ізраїль просто впав у це страшне ідолопоклонство і вже не ходив Божими дорогами, по суті, жив язичницьким життям. Ці язичники прийшли до них, щоб їх нищити, вбивати в тому стилі життя, в якому вони звикли жити. І, очевидно, цієї катастрофи могло не статися, якби вони слухали пророка Іллю, пророка Єлисея, якби не загравали з вогнем з тим страшним, деградованим язичницьким суспільством навколо, яке жило похоттю тілесною, гордістю, з жорстокістю, амбіціями. І коли все це потрохи стало частиною життя ізраїльської еліти, тоді, очевидно, їхні діти ставали богохульниками, а пізніше прийшла оця асирійська навала, яка все це, очевидно, і довершила, скажімо, в тому руслі, в якому народ вже роки рухався сам. Тому уважне читання цього тексту, зокрема знання, бодай, якихось таких елементарних речей, пов'язаних з історичним контекстом, а також і якісь такі базові знання єврейської мови, дозволяють нам побачити цей текст не таким, знаєте, брутальним. І, очевидно, дають нам можливість уникати зразу якихось претензій до Бога, який через пророків хотів притягати людей до себе поворозами любові, щоб вони могли жити життям справжнім, для якого Господь створив людину, життям гідним людини, а не життям, в яким людина була просто іграшкою в руках сильних світу цього і жорстоких, і знахаднілих людей. Хай Господь дарує нам мудрість, щоб могти пізнавати Його Слово, ніколи не сумніватися в Божій вірності, в Божій милості, в Божій любові, Його великій мудрості і довготерпеливості,
яку він через кожне слово Писання демонструє нам для того, щоб ми, відкриваючись на його життя, могли жити так, задля чого ми властиво є сотворені. Хай вам щастить! Слава Ісусу Христу!